Вітаємо вас в студії Нового дня. Доброго ранку. Вчора морські піхотинці 36-ї окремої бригади відзначали своє професійне свято. Сьогодні хочеться з запізненням привітати вас із цим професійним святом, а також дізнатися, які ж були традиції святкування і як взагалі пройшло це свято. Насправді святкували вчора не лише морські піхотинці 36-ї окремої бригади морської піхоти, а святкувала ціла держава Україна і теж інші підрозділи морської піхоти. У Миколаєві зазвичай свято відбувається гучно, адже Миколаїв став домівкою для двох великих підрозділів морської піхоти, які зосередились тут після анексії Криму. І, відповідно, святкування полягали або відбувалися десь у трьох площинах, у трьох вимірах. Зазвичай кажу, ми в першу чергу згадуємо полеглих, згадуємо тих, на чиїх плечах стоїть морська піхота, адже гасло морської піхоти залишається вірність назавжди. Вірний завжди – це більше, ніж просто слова, це насправді життєвий орієнтир, це ціннісний вимір військової служби, зокрема, коли говоримо про морську піхоту. Отож, в першу чергу ми згадуємо тих, які залишились вірними назавжди. Словом, ми дякували. Ми дякували усім тим, котрі щоденно докладають максимальних зусиль для того, аби морська піхота могла бути тим, ким вона покликана бути у українському буремному сьогоденні, для того, аби могла виконувати поставлені завдання, доволі непрості, зокрема сьогодні. І дякувати завжди важливо і завжди корисно. Вияв нашої подяки – це, в першу чергу, також і вияв нашої відповідальності за світ, у якому ми живемо, за країну, яку ми сьогодні творимо. Відповідальності за те, аби наш світ був таки кращим, аби честь, відвага, гідність, це цінності морської піхоти України були не лише словами, а були, власне, цими життєвими, особистісними, але відтак і суспільними орієнтирами. Ну і третє, звичайно, важливий вимір святкування – це саме святкування. Отже, морська піхота України зазнала немалих втрат впродовж, зокрема, трьох крайніх років, впродовж трагічного періоду нашої новітньої історії. Але разом з тим багато мужності, багато щирої відваги і честі продемонстровано цілому українському народу саме у підрозділах морської піхоти. І саме тому вчора теж святкування гучно відбувалися не лише у Миколаєві, а зокрема у Маріуполі, де за участі президента України, а власне з рук президента України, бойовий прапор отримав 503-й новостворений 503-й окремий батальйон морської піхоти. Святкували також і у Києві представники і ветеранів морської піхоти, поминаючи теж пам'ять полеглих і намагаючись вшанувати цей дух мужності, дух відваги, дух воїнської честі. Нашим телеглядачам дуже цікаво взагалі, як проходить життя, звичайне життя в лавах морської піхоти. Крім того, що це велика честь і відповідальність, які, можливо, побутові моменти є між військовими під час їх спілкування? Найважливіше в цьому випадку зазначити, що морська піхота або стосунки, відносини в морській піхоті, будні, як ви сказали, службові, вони базуються на чітко визначеній системі цінностей. Будь це один із тих родів військ, чи не єдиний, зрештою, у Збройних силах України, де вдалося сформувати певний воїнський етос. У різних підрозділах, у різні часи формувалися якісь відповідні традиції, зокрема, традиції, пов'язані із складанням клятви морського піхотинця напередодні Дня морської піхоти України, а також суворі випробування під час проходження психологічної смуги перешкод для права отримання, власне, складання цієї клятви і носіння чорного берета згодом. Отже, усе пронизане присутністю якогось особливого духу. Можливо, саме в цім, зрештою, полягає теж моя функція як капелана морської піхоти, зокрема 36-ї окремої бригади. Часто повторюю, що завдання капелана – це турбота про душу військовослужбовця, а коли говоримо про морську піхоту, часто кажемо, що морська піхота – це вічний стан душі. І так оце завдання, воно подвоюється. Це турбота про духовний стан окремого морпіха, але це також турбота про душу морської піхоти, про певні ідеали, виписані, викарбовані важкою працею над собою,
потом, кров'ю. І коли ми говоримо про будні морського піхотинця, для нас більш властиво це, звичайно, середовище, де потрібно рухатись до перемоги, де потрібно вимагати від себе більшого. Мирні будні інколи можуть зашкодити здоровому морпіху, але попри те, цей час, звичайно, використовується для вдосконалення і військового хисту, для вдосконалення, зрештою, для тренування, для участі у бойових діях. Так? Морпіх, він народжений для перемог, а відтак народжений для боротьби. І це найприродніше і найхарактерніше середовище для морського піхотинця. Звичайно, це ті ідеали, це ті нюанси, про які ми говоримо упродовж святкувань також. Ми нагадуємо постійно одне одному про те, що бути морським піхотинцем – це більше, ніж просто бути військовослужбовцем. Зазвичай диференціюю поміж військовослужбовцем і воїном, кажучи, що військовослужбовець – це особа, людина, яка виконує умови військового контракту і вимоги законодавства. Воїн – це вже певний тип характеру. Так от у морській піхоті ми намагаємось формувати таки воїнів. Справжніх відважних воїнів, відданих захисників України і щирих побратимів. Це ще один дуже важливий елемент цілого воїнського етосу морської піхоти, на яких, власне, вибудовуються стосунки, відносини у підрозділах. А ось щодо вашого шляху до морської піхоти, зовсім нещодавно ви переїхали до Миколаївської 36-ї окремої бригади. Скажіть, будь ласка, як пройшло ваше знайомство з цим військовим? Нещодавно я переїхав не до 36-ї бригади, а до Миколаєва, а саме тоді, коли ми з 36-ї бригадою вийшли із зони проведення бойових дій, власне, для періоду проходження реабілітації, відновлення, чергова ротація. А мій шлях у морську піхоту, я собі ще пригадую, грудень 2014 року, коли, перебуваючи на той час у Пісках під Донецьким аеропортом, власне, розриви шум гам, і мої друзі, які телефонують і з певними проханнями про матеріальне забезпечення, якесь тепловізор, пригадую, отже ж, перебуваючи десь там у Пісках, намагався якось полагодити комунікацію для того, аби передали із тилу тепловізор на той час 36-ту бригаду берегової оборони. Я дуже чітко пригадую, що все, що я міг згадати, запам'ятати з цієї довгої назви, яку мені постійно повторювали, це номер 36. Все решта для мене було трішки далеке. Я впродовж 11 років у військовому капеланстві, але розпочинав свій шлях із сухопутних військ, відтак військово-морські сили були трішки для мене недобре відомими і знаними. Але саме з того часу, із грудня 2014 року, почалось ближче спілкування із морською піхотою. Уже за кілька місяців я розпочав, як я часто кажу, свою подорож Україно-морпіхів у Широкиному, перебуваючи в одному із підрозділів, власне, на лінії зіткнення. Так що це тривалий процес, який завершився, власне, інституційним оформленням, адже саме цьогоріч у Збройних силах України офіційно, на офіційному рівні, запроваджений інститут військового капеланства. І відтак, єдина на сьогоднішній день штатна посада, існуюча у підрозділах морської піхоти, це капелан 36-ї окремої бригади морської піхоти. Отже ж, подорож розпочалась давно, тривала довго. На сьогоднішній день ми таки зустрілись у Миколаєві. А ось чи проходили ви шлях цього морського піхотинця для того, щоб увійти до їхніх лав? Чи, можливо, це було щось спрощене? Ні, була процедура проходження тієї ж смуги психологічних перешкод для отримання права носіння чорного берета. Так, це було, і це було, власне, неподалік Маріуполя. Але насправді це процес, він доволі тривалий. Ми говоримо про не лише артикуляцію, але про певну рафінацію, очищення певних цінностей. І це процес, який потребує праці над собою, потребує вишколу. Мені б дуже хотілося, щоб морська піхота була, знову ж таки, більше, аніж просто рід військ. Я про це доволі часто кажу. Аби це стала свого роду філософія воїна для сучасної України. Людини, яка не обов'язково навіть у військовому однострої, але людина, яка здатна жити і боротися заради перемоги у будь-якій сфері, у будь-якому вимірі свого життя. Отже, мій шлях розпочався із зони бойових дій, тобто це 2 роки у підрозділах морської піхоти, безпосередньо тих, які розташовані були на лінії зіткнення. Згодом це вже, як я раніше згадував, процес інституціоналізації. І відтак те саме складання клятви, те саме проходження смуги перешкод.
Щоправда, цього, звичайно, замало. Також необхідний ще один важливий критерій для права носіння чорного берета і для права складання клятви у підрозділах морської піхоти – це прийняття спільнотою морпіхів, визнання спільнотою морпіхів твого права приступити до складання відповідних випробувань. Йдеться про те, що слід заслужити своє право бути членом цієї великої елітної родини військової. А ось наскільки складний чи навпаки легкий шлях до усвідомлення, допомоги усвідомлення морпіхами, того, що вони особлива каста, що їм необхідно переходити на наступний рівень саме філософського воїна. Наскільки це вам складно чи легко? Життя допомагає, життя сприяє. Україна дуже швидко змінюється, наше суспільство, вона сьогодні таким, потребує якихось констант. Я доволі часто нагадую про те, що у швидкомінливому світі нам завжди потрібно якихось сталих для того, аби зорієнтуватись, хто ми, куди ми рухаємось, чого нам потрібно у цьому житті. І відтак дух воїна, дух лідера, людина, яка здатна приймати правильні і вчасні рішення в умовах навіть стресу, в умовах серйозних викликів, якими зрештою є бойові дії. Отже, це те, чого ми сьогодні дуже і дуже потребуємо. І запит на цінності, ну, зокрема, як я вже згадував, у Збройних силах, як капелан, як священнослужитель, який здійснює своє служіння у війську впродовж 11 років, але насправді зауважив, порівнюючи різні роди військ, що саме у морській піхоті сформувався цей запит на ціннісне, як я його визначаю, цей пошук якихось вищих ідеалів, не просто військові, побутові якісь запити. Знову ж таки, часто кажу, що морська піхота більше, ніж рід військ, і розпочинається вона не з бойових статутів, не з бойової техніки, навіть не з окремого морського піхотинця, а з духу, який об'єднує тисячі сердець в єдине ціле. З духу, який гартується і, власне, живе за рахунок цього дуже сакрального смаку перемоги над собою, над життєвими викликами, над ворогом, зрештою. Чи був це щасливим подарунком, ваше знайомство з морпіхами і потім взаємна співпраця? Зазвичай кажу, що це велика честь для мене бути капеланом саме цієї бригади, бути капеланом саме в цьому роді військ, бути капеланом у морській піхоті. Це справді часто це повторюємо і часто кажемо. І дуже важливо, аби кожен морпіх це усвідомив, що це честь і велика гідність бути членом цієї великої родини. Дякуємо, що сьогодні завітали до нашої студії. І наостанок я пропоную вам звернутися до наших телеглядачів. В першу чергу привітати своїх побратимів, а в другу чергу, можливо, зробити декілька побажань до цивільного суспільства, сказати, наскільки важлива служба морпіхів, наскільки їм важлива підтримка цивільного населення. Дорогі глядачі, дорогі найдорожчі товариші морські піхотинці, ще раз і вкотре вітаю вас із нашим святом. Мені здається, що ніколи не може бути достатньо привітань для морпіха, адже заслуговує на те, аби про нього пам'ятали, аби підтримували. І зазвичай бажаю того, чого бажаю вам, чи не щодня, а саме залишатись справжнім у світі, який так швидко змінюється. Залишайтесь відважними воїнами, відданими захисниками України, щирими побратимами, гідними морськими піхотинцями, вірними собі, вірними завжди, вірними країні, в якій ми живемо. Але дуже важливо для вас тепер, шановні глядачі, почувши те, що я щойно, бажав, чого я щойно бажав морським піхотинцям, теж не вагатись бути справжніми. Світ потребує справжніх, наша країна сьогодні потребує справжніх. Залишайтесь вірними, вірними завжди. Наші хлопці показують приклад вам. Ви своєю вірністю, своєю вірною підтримкою, зокрема мешканці Миколаєва, своєю дуже вагомою підтримкою і нашої бригади, і інших підрозділів морської піхоти, зробили велику справу. Не зупиняйтесь, не втомлюйтесь любити, бо тільки любов справжня, щира, щедра і до кінця вірна, здатна на перемогу.